Жителі Мукачева обурені. По вулиці Василя Стуса починають зведення чергового магазину на прибудинковій ділянці. Зеленої зони тут практично нема, хоча вона необхідна, кажуть люди. Адже багатоповерхівка розташована при трасі, а тепер ще й не буде сонячного світла у квартирах. При будинковому участку вирішили побудувати магазин. Коли у нас магазин, мені кажеться, вже в достатку. Кафе, тут дивіться, мій балкон, ото спальня, сусідкина, кімната дитяча і прийомна. І отак, от цілих три. Під'їзда, не світа, не Бога, нічого. Криша на тому рівні, от бачиш, там мій балкон. Повністю буде закритий перший етаж. Так що це таке? Виходить так, що у власті нету защити ніякої нам. І день, і ніч із траси Ужгород-Львів на Хуст, це день і ніч йдуть машини. І взагалі тут би мали хоч кусочок зелені бути. За словами жителів, будівництво тут є небезпечним. Адже, по-перше, будинок старий і може завалитись, а по-друге, в'їзд машин у двір багатоповерхівок буде неможливим. Трясет дом, трещины идут. Это еще до строительства. А сейчас, что вот они нарыли котлованы, сейчас дом поповзет еще больше. Это ж трасса. У нас прибудинкову територію взагалі повністю обібрали. Якщо повезти з цього боку дому, то там тільки от такий проход, що діти вискакують з під'їзду під трасу. Якщо, не дай Бог, пожар чи що, тут машина застряла, виїхати, там ще один дом є. Багатоповерховий. Виїхати з нього нема куди. Мешканці будинку звернулися до міської ради. І ось яку відповідь дав перший заступник міського голови Ростислав Федів. Казав, треба об'єднатися, зробити спілку об'єднаних будинків, бо двір не наш, криша не наша, півниця не наша, а тут предстоїть ще п'ятиетажка у дворі строїтися, представляєте? На питання, хто власник землі, де проводять будівництво, жінкам відповідають. Якби ми були об'єднані, тоді наша, а так як ми не успіли, на акціоні і наші депутати міської ради продали нашу землю. За попередньою інформацією, в неділю 27 жовтня жителі будинків номер 1 і номер 2, що по вулиці Василя Стуса у Мукачеві, планують зібратися для утворення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, яке дасть можливість юридичного оформлення їхніх майнових прав на будинок та прибудинкову територію.